Добрий ранок, Саф'янівська громада. Зазвичай головною подією у травні для всіх школярів, їх родин, вчителів є свято останнього дзвоника, що традиційно сповіщає про завершення чергового навчального року, а для випускників – про закінчення школи і дитинства. Останній дзвоник – це завжди зворушливо і щиро. На шкільних подвір'ях вранішня метушня, піднесений настрій, святкове вбрання, квіти, музика, прощальний вальс і надзвичайні емоції. Саме так мало бути сьогодні в школах громади. Але, на жаль, так не сталося через підступне вторгнення російського агресора на нашу рідну українську землю. Сиротлива тиша, журба і сум панують сьогодні на шкільних подвір'ях. У когось зранку сонце піднімалося під звуки ракет і снарядів, а замість дзвоника лунала сирена. І ніхто не може передбачити, де і коли це може статися. Саме тому цей святковий день у всіх 16 школах громади проходить онлайн. Цей навчальний рік був найбільш особливим і незабутнім для всіх нас. Спочатку пандемія коронавірусу, а потім жахіття війни. Освіта у цей складний час відкрила свій освітянський фронт. Попри всі страхи, труднощі і проблеми, наші вчителі продовжили освітній процес дистанційно. Залучили до навчання дітей, які вимушено вибули за кордон, і дітей, яких прихистила наша громада з територій, де ведуться активні бойові дії. А після уроків, у вихідні дні, наші працівники шкіл плели маскувальні сітки, готували смачненьке для військових, організовували участь дітей у різноманітних конкурсах, акціях, змаганнях, онлайн-заходах. Дякуючи Богу, всі діти і працівники наших освітніх закладів живі і здорові. А сьогодні це найголовніше. Ми пишаємося вами. Ви найкращі учні, батьки і вчителі. Ви як справжні партнери успішно завершили навчальний рік. І ми бажаємо вам тихого літнього відпочинку. І нехай ніщо не зможе затьмарити чисте небо над кожною родиною. А теплолітнє сонечко нехай подарує вам гарний настрій і наблизить мирне майбутнє, щоб 1 вересня новий навчальний рік ми розпочали на шкільному подвір'ї, радіючи перемозі і зустрічі. Та що б ми там не говорили, але найбільш значущим сьогоднішній день є для наших 295 одинадцятикласників. В цей буремний час у них починається новий, доленосний етап, повний надій, прагнень і мрій. Вони вступають у самостійне життя. Бажаю кожному із вас, дорогі випускники, впевнено йти життєвою дорогою. Завжди досягати поставленої мети, бути справжніми патріотами, які творять світле майбутнє. Будьте здорові, будьте щасливі і успішні. І з завершенням навчального року нас всіх. Віримо у нашу перемогу. Попереду у нас не менш відповідальна пора підготовка до нового навчального року. Тож тримаємо освітянський стрій. Все буде Україна!